11 січня сьогодні згадуємо святих немовлят за Христа вбитих у Вифлеємі, а також преподобного Маркелла, ігумена монастиря Неусипаючих. Свята Церква почитає сьогодні пам'ять тих невинних діточок, яких наказав убити у Вифлеємі лукавий Ірод, бо гадав, що разом з ним буде також убито й того царя юдейського, про якого його питали три царі зі Сходу. Як знаємо, ангел Божий перестріг святого Йосифа, і той з пречистою дівою і дитям Ісусом подався до Єгипту. Не допоміг плач матерів. Люті кати їм від грудей відбирали немовлят і на очах убивали. Нині вони тішаться такою самою славою, як і всі інші мученики. Як свідчить передання, Ірод наказав влаштувати ту різню за порадою первосвященника Гіркана та інших фарисеїв. Але і їх також Ірод велів убити. А через рік і він і сам загинув страшною смертю, а з ним і всі, що хотіли вбити дитя Ісуса. А ангел Божий об'явив святому Йосифові, що вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Дорогі в Христі, брати і сестри, у цей день пам'ятаємо тих невинних убієнних діток, які віддали своє життя, ледве народившись. А також пам'ятаємо, що сьогодні цей гріх абортів, гріх убивства дітей, що в лоні матері, є дуже присутній у нашому суспільстві. І молімося за тих людей, які посягають руку на чиєсь життя, молімося за їх навернення.